Co dobro, pedarki mądry. Normalno. Trudimo się, pracujemy. Musimy zarabiać na chleb codzienny. No tak. Żeby jakoś przeżyć. Takie jest nasze życie. No tak. No i takie zadanie. Modlitwa i praca. Ale wy wzywaliście nas do siebie. No Boże Święty. Ja mam te. Chcielibyśmy wiedzieć. Czemu ja was wzywam? Tak. Człowiek, że nawet chodzi. Ja bym chciał widzieć z tego świata przymierzenie ze wszystkim. A czy można kamerą zrobić zdjęcie? No. To zrób. Co mam? Ze wszystkim. Bo ja dobrze znaję też, że ja zawsze do was odnosił się z poszaną i z najbliższym zrozumieniem od wszystkich. Taka jest prawda o tym, archimandryt. Przychodzi czas, zrozumiałe. To już 88 lat. To już... I tak. Taka jest prawda. Znajdę. Чоловік молодий, здоровий, іначе думає. А чоловік, котрий схилий вік, літ, думає вже о смерті. То зрозуміло. І ще раз повторюю, Moje bażanie było takie, żeby się was zobaczyć, żeby, kiedy ja coś prowadził się, żeby wy prostyli mnie i żeby człowiek wyszedł z tego świata przymierzony ze wszystkim. Taka moja cel była. Was zobaczyć. Ja. Ostatnio pogano czuję się. A to inaczej mówisz. Jakoś tak mnie, gdy brak powietra zatykaje człowieka. A teraz trochę kasz. Może jeszcze gospod prodąży widkodziej na kilka dni. Все в руках Божьих. Правда, Отець, я думаю, все в руках Божьих. Так що, коли маєте якийсь жаль до мене, простіть мені. Bo ja nikoli nie działał ani przeciw was, ani
proti vašeho tam buťa, bo na vse vola Bože. Ja kažu tak, po voli Bože vy prišli sudi, po voli Bože založili monastir. Все діється по волі Божій. А що? Трудитесь. То витко, той ваш труд. Бо, як кажу, на суровому корені ви основали монастир. На суровому корені. І зі сторони церкви то взагалі, бо що ж там? Помочі не було. Бо... Раз вже церква не була в силі вам помочі, другий раз вже було ріжне ставлення до вас зі сторони наших герархів. То є така правда, я говорю відкрито. І воно не змінилося, воно є далі, а може і гірше. Блаженніше вас ніколи не розумів і не розуміє. Це ж така правда. Набагато гірше, думаю. А бачите, то є так. По-перше, я би сказав так. Зіткнулися дві культури. Та галицька і та промосковська. І вони ніколи нас не розуміли. Так до кінця правду говорить. Знає, як я був в школі, то було ставлення. То добре, що більше вчителів було українців, бо інакше то Білосточчина нас ніколи не розуміла і не розуміє. Сьогоднішній день. Як я сказав, трудимося, працюємо, молимося за вас і за тих, які нас ненавидять, тих, які нас поборюють, ні, то так які є повні ненависті до монастиря. Так, нема, щоб так ненавиділи. Ну, коставляться. Минуло ваше високопреосвященство 20 років. А через той час то можна вже багато почути, зрозуміти і побачити. І тут говорити на цю тему навіть немає що. З тої причини, що ви кажете, що ви покликали нас, щоб спокійно відійти з того світу. А не для іншої причини. Так. Як не для іншої причини, то там ті всі справи відложимо. Так, натуральні. От в чим речі? Не будемо тепер апології провадити, бо і не час на це. Я Господь так відкрито скажу, що я мав багато неприємностей, що я займав таке становисько полюбовне, що я найкраще вас зрозумів, а ти такий самий, як і вони. Отак і було говорено. Я кажу, в певному сенсі я так, я є подібний до них, бо я є галичанин, я є дитина тої культури західної більше, як північної. Зрозуміло. Ну, але Але час буде відповісти перед Богом,
że nie przed nami, przed Bogiem, to my znajmy. Bo ja також, że nie mają 10 ani 20 років, tylko że 7 десятка. Ви не виглядаєте на сіні. Але сьома десятка. Червоне. І також приготовляюся до відходу з того світу. Ой, та вам, отець архімандрит. Та проте. Вам ще не треба думати. Проте вічно тут не буде. Вам не треба думати. Стільки страждання, переслідування, ненависті. І всього, що найгірше між людьми, так ми дізнали через це 20 років. Бо акуратно цього року минає 20 років юрисдикції православної. Але... Так, то дійсно 20 років. Але не будемо згадувати про це. Я завжди говорю одне, що... Як Бог любить, то Господь досвідчує. І вас також так досвідчує Господь. Тому що вас любить. Надіюся, що воно так і є. Так воно є. Но не буду скривати того, тайтесь тим. Що коли зустрілись перший раз, я мав зовсім інші надії. І багато часу прийшло, і так сьогодні думаю, що ви також в своєму житті не зробили того, що бажали зробити. А що ви не зробили, що в душі інакше виглядає людина, а назовні не раз обставини змушують, щоб виглядати інакше. Сумліво не маємо до цього, що є, ви є сином цієї землі. Перемиської землі, Перемиської Русі, що несете в собі той величезний історичний тягар, обвантаження і політичне, і релігійне, і національне. І тяжко уявити собі, щоб ви, як і викормились молоком, груди цій землі інакше думали. Я кажу, я вже маю 7 десятку життя і то саме бачу. Інакша мрія наша була на початку, а що здалося зробити через 20 років? То ви тих 20 літ не змарнували, отець архімандрит? Ні, не дай Бог. Я так не думаю, абсолютно. Я так не думаю. Там я, отець. Все використалось і використуємо далі на славу Божу, на благо людей, які приходять до монастиря. Halo? Wyłączyło się tylko. I tak budemo dijate, tak budemo tworyte. Bogato neprijatnosti wytworyłoś koło toho ostatniego praznika, jubilejnego praznika, bo tak trzeba było skazać. Ale jak dywisz na cej obraz, to znaju, że im takoż lekko nie było.
A jak мається кров їхню в собі, то здаєш собі справу з того, що треба страждати. І знаю, що в вашому житті, ваше високе преосвященство, того страждання також було багато, але в інший спосіб. В інший спосіб. No. Ja, jak wyszedł do seminarium, to już dozrywy wiek był, nie dzieciaczy. Думав o jednym, o służbie Bogu. Nie o żadnych karierach. A i to wpadło na mnie tak niespodziewano to wszystko. I w taki trudny czas. І деканство, і пізніше архієрейство. Мені не було легко. Мене співпрацював СБ. Я був переслідуваний через них, така є правда. А що вони писали, то що писали, що хотіли. Владико, це ваша справа. За день-два, місяць, рік станете перед праведним суддею. І він вас усудить за це. Ми з тим не маємо нічого спільного. Чи воно було, чи не було, як воно було, то є не наша справа. Я також не є дитиною, я пережив ціле життя в той системі. І добре знаю, як вона діяла і так далі. Але не йде про це. Йде про це, що ви лишаєте в епархії архієрея. Що? Лишаєте в епархії архієрея, який не був нашим приятелем від самого початку, був нашим ворогом. Перед останнім праздником. Я вам тепер так щиро правду скажу. Як ви поїхали до нього, до Горниць, я був сильно заскочений. Чому, власне, до нього? Бо це є майбутність. Розумієте? Це є майбутність. Ви, владико, є минуле. Минуле то вже є. А він є майбутність. І ми з ним хотіли поговорити як приятель з приятелем, як монах з монахом. І що з того вийшло? Ніщо не вийшло. Перед праздником я говорив прилюдно при братях з ним через годину, через телефон, і толкував йому всі зложені ситуації, як і тут, на той землі є. На перемишки в особливий спосіб. І що з того вийшло? Ні, то хоч о праздник, то... І що бачите, з того вийшло? Раз хіба я служив, або два рази з тими, з Київського патріархату. Я мав свій погляд на ті справи. І я також маю свій. Так. І мій погляд був підтверджений через вас. Підтверджений. І знаю, що це був правильний погляд. Того не вільно змінити, владико. Мені так здавалося, що правильний. Вам також здається, що правильний. А де були люди, які думали, що ми стоїмо на невластивій дорозі. Так не може бути. Як розкольники, то ми діємо на некористь церкви, бо захвалюємо розкол, який постав на Україні. Я кажу, до розкол на Україні не постав з взгляду доктринальних, тільки політичних. А як нема підстави доктринальної, догматичної і підстави
навчання церковного, то не може бути розкол. Це є політичне непорозуміння. Політичне непорозуміння. І того ніколи не вільно називати розколом. Розкольник є той, який відходить від Бога. Від доктрини. Так. А там нічого не було. А він забажав від мене, щоб я моїх братей, священників, які приїжджають роками до монастиря, піддержують монастир і матеріально, і духово, і серцем своїм горячим, щоб я їх поставив під пліт. Ні. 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 Так не може бути. Я годину толкував йому через телефон, чоловіче, зрозуми це. Так не може бути. Але це не є. Моє становисько відносно праздника, то ви знаєте, коли вже не можна було служити, бо насіли на нас, я не знаю, то кажу так. Позвольте їм відслужити, рано служу Божу, а другу будете вислужити. Таке було моє становисько. Ставлення. Бо ж це люди приходять з України, вони там зберегли тоє православ'я і народ з околиць Уйкович приходить до монастиря, і що монастир має їх відкинути? Та ж більшості це є всі переселенці. Всі переселенці, яких батьки народилися тут, на цій землі. І ці батьки взяли з тої землі то, що було найкраще в душу свою, і це, що було найгірше, найбільш трагічне для них – розлука з рідною землею. Розлука з рідним селом, з рідною церквою, з традицією, яка не є тут 10, 15 чи 100 років, вона тут є більш 1000 років. Ці люди, які тут жили, проливали кров, гнали їх в неволю, гнали їх в ясир, сотнями тисяч проливали кров за існування Святої Православної Церкви на тій землі. І я сьогодні з тої причини, що вони мухи мають в носі в Москві, маю їх ставляти під пліт? Ні. Ні. Натурально. Моє становисько ви знаєте в тій справі. Подивіться, владико, на цей образ. Що вони дискутували о дотації з Унії там? Ні. Вони писали про життя і смерть свою. І запечатали свою кров'ю. А я сьогодні маю сказати вонт? Ні. Я кажу так. Що той роздор зробив то, що тепер діється на Україні Східній? Так. Чому та війна? Вона є війна релігійна. Бо хтось вчив постійно ненависті до Західної України. То є війна релігійна. То релігійна також. Економічна, але й релігійна. То так, економічна. Про газ іде, губковий газ. Владико, але не будемо говорити на цю тему. То вже стільки. То вже. Ну, як будете, як... Ну, воно само проситься, щоб говорити. Бо як хтось приїжджає, я завжди повторяю одне і те саме. Там ті люди приїжджають як до себе, на рідну землю. Так. І та рідна земля має її відкинути. Владико, якби ви частіше приїжджали до монастиря, би ви бачили, яка величезна у них є радість. Каже, ми приїжджаємо як до рідної хати. Ну, так. Ми, каже, не маємо тут на тій землі нічого іншого, крім цього монастиря. Це є наш рідний дім.
Тут можемо послужити на рідній мові, поговорити, поспілкуватись на рідній мові і відкрити серце і руки монахів побачити. Це є, Владико, наша духовість. Ми ніколи не можемо відвернутися від наших братів-українців. Абсолютно. І того, чого ніхто не може від нас вимагати. Абсолютно. Що дійде, от, Владико, дійде до об'єднання, то ми добре знаємо, що воно дійде до об'єднання. І навіть коли дійде до об'єднання, то мудра політична людина повинна знати, що добре, що був таке місце, яке вже скорше нав'язало об'єднання. Пізніше цей монастир буде для них гордістю. Скажуть, о, а ми вже передбачили скорше, що воно так буде. Як сталося зарубіжною російською церквою, то знаєте, правда? Ну і що? А що там не було, Боже, святий Господи? Так само і тут. Я знаю, що до цього треба багато відваги. Багато відваги. Не раз треба сказати відкрито «нєт, нєт, нєт» і кінець. Альбо душа і совість людини, альбо партія і політика. Ми не живемо ані для партії, ані для політики. Ми живемо для Царства Небесного. Я думаю, що ніхто з моїх братей не віддав би свого життя для політики і для партії. Але для Христа, Спасителя, віддали. І несуть тягар Хреста Господнього разом з всіма. І це є наше підтвердження. Того, які ми маємо пересвідчення, чим ми живемо. І щоб вам було легко відходити з тої землі, що лишаєте монастир, який не є зрадником України, не є зрадником отих всіх, які проливали кров, і віддавали життя, але є потвердженням їхнього страждання. І дай Боже, щоб завжди в тому монастирі всі брати з тамтої сторони почувались як в рідній хаті. Це є для вас від мене потвердження. Щоб ви не думали, що все пропало. Ні, я ніколи не думав, що все пропало. Бо Господь керує нами всіми. Так. А що ми, що нас досвідчує, то я ще раз говорю, нас Господь любить, нас досвідчує. І я знаю, що вам нелегко там, бо нема зі сфери нашої зрозуміння до вас, яке повинно бути. Нема. То, що заіснувало між нами, Владико, воно ніколи не повинно бути. Я ніколи. Відносно останнього вашого праздника, я дзвонив до митрополітії. Що найкращим розв'язанням, як не хочуть служити, то дати їм служити ранну літургію, а пізніше нехай той служить собі. Ти стаєш такий самий, як і вони. Дякую.
Треба, бо треба розуміти народ, треба розуміти ситуацію. А церква не може діяти проти народу. Так. А єпископ то є пастир добрий, а не пана Імита, який розганяє вівці. О, так. Що зробити? Ну добре, що сталося так, що ми тут сьогодні є, що ми вас бачимо. Я вам колись сказав прилюдно, що надіюся, що ви будете освячувати нову церкву. Але ну, може, так довго будете жити на землі, аж її побачите. У Господа, владико, у Господа все є можливе. Так, але все можливе. Я ну, живу людей по 90 і більше літ. І більше літ. Але я при тим стані здоров'я, як я, як і в мене є, то і цукриця, і яка хвороба, не, то все в мене є. То мої дні вже почислили. Господь знає. Я так сам чую, що мої дні почислені, і через то я моїм бажанням було, щоб вас побачити, щоб з вами примиритися, коли маєте жаль, щоб ви простили мені і так далі. Така була моя ціль, щоб ви прийшли до мене. І слава Богу, дякую Всевишнім Творцям. На це, що вислухав мої молитви, і що я вас сьогодні бачу. Проте ж ви добре знаєте, з якою великою любов'ю ми ставлялись до вас від самого початку, з великою любов'ю. Ми вас прийняли як свого батька на кожному празднику, коли була змога тільки, я проповідував, що говорив. Багато разів відкладає. Люди вже хочуть зробити кінець, а Бог каже, буде так, як я захочу. Я є початок і кінець. Навше пересвідчене, що... Ні, я дякую, нічого, абсолютно. Ні, ми з'їли снідання, ми по сніданні такому приїхали. Я завжди говорив про вас, владико, з найбільшою любов'ю. Я бачив, як інші священики сміялися з того, що я говорю. Сміялися. Але в мені була велика любов до вас. Як до сина цій землі.
Між нами є різниця, владико, 25 років. Так, як між батьком, а сином. 25 років різниця. Коли ми зустрілися, ви вже говорили, що вже я старий, не маю сили. А минуло, да недовго буде 30 років. Ви прийняли архієрейство в тому часі, о, в такому часі, як сьогодні я маю ті роки. І ніколи не надіялись на це, що воно буде з тим часом. А з волі Божої є. Прикро мені тільки, що ми могли, владико, багато разом зробити. Багато більше. Набагато більше. А не вдалося. І так, як ви сказали, я також вірю на все воля Божа. На все воля Божа. Може так мало бути. Ну, тут я то не місце. Ні, дякуємо дуже. Дуже дякуємо. Ну, а то ще вже кінчаємо. Отче наш, дишися на високих. На всі святіше ім'я Твоє, нехай прийде зараз по Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Сушний дай нам днес і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, але й збави нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високо преосвященніший владико, благослови. Сам Христе Боже, благослови. Ясті під рабом сьогодні, як освятився всевідальний приз. На много і блага я літа, владико. Але скоштуйте, бо прикро би мені було, як ви говорите, не того не скоштували. Ви на нас ви стільки, а ми проти по сніданні виїхали. З'їли такі багато сніданні. Зойкович виїхали праві 2 години. Та де, владико? Так, прошу. Будь ласка, беріть до тебе. Ми не маємо забагато часу, владико, бо приготовляємося вже до жнів. До чого? До жнів. О!
Ale urożaj harny chyba, nie? No, harny. Duży, dobry. Podaję wam Boże sył, zdrowia do dalszej waszej pracy. Ja wziął się pod Chrystus jeszcze. Ujkowe czy to wzór mo naszego życia. Modlitwa i praca. Doświadczuje. To jest normalne. No. Gdzie jest prawda, lub Boża, tam satana dzieje. Satana nie dzieje na tych, które widzisz te Gospoda, bo wże wony Jego. Jak satana potrafił skoszywati spasitele, to co nam ryszy? Сира то у нас в монастирі багато є. Слава Богу! Скільки маєте коров? Що доїте? 9 коров. Але маєте машин для доєння, так? Маєте. Ви там маєте спеціальну якусь рецептуру на свій сир? Маємо. Копчений. Копчений сир робимо. Паломники приїжджають і забирають. Вам треба там багато їдла. Бо треба все накормити. Щоб голодно не йшло додому, так здається. Прошлої неділі було більше 50 людей. Всіх треба накормити. Вечера і обід.
Всім треба дати спання, ліжко, щоб відпочали, викопалися, помились, хоча ж би. В цю неділю також було. Ну, вчора на свято Йоанна не було людей. О, пара осіб було. З України приїхали. А так, праця, праця. Робимо огорожу. 3 кілометри огорожі робимо. Ні, вас тільки можна подивляти. І осуджувати. Монашого життя. Ще раз повторюю. Чуєш? Праця і молитва. Чуєш? А ви знаєте, владико, хто це є? Чи ви знаєте, владико, хто це є? Ні. Ні? Брат Дмитрій, Михалак, Лемко з Гладишова. А їх там двоє є, ні? Дво. Брат його, Йоанн, вчора день ангела мав. А то монах Кипріан. Того-то я пізнав. Так, а того? Того ні. То є отець Серафім з Ждині. Телеп. Телеп. Так. Бачите, як чоловік не спілкується довго, то так як в моїй віці, то забувається вже лице. Не, чоловік не пам'ятає. Така є правда. Колись я був чоловік молодий, раз побачив, то той образ і знову впам'ятав надовго. А тепер ви будете бачити і... Забувається. Забувається. Ой, Боже святий. Ну то що? Можемо їхати? Коли хочете, але направду. Зробили ви мені велику приємність, отець. І дякую вам сердечно, що ж ти приїхали. Нехай вам Господь винагородить. Нехай Пресвята Богородиця завжди буде вашим покровителем вашого монастиря, що їде через життя власною дорогою. Це промис Божий діє, бо інакше не можна сказати. А Всевишній Творець розуміє вашу діяльність і вам допомагає, бо то виразно видно, що діє промис Божий там у вас, бо інакше ви б так не встоялися. Ви би так не розвивалися, ви би так, ну як сказати, ваша діяльність не була би так відчута, як може в нас вас не розуміють, але маєте багато приятелів на Україні, багато прихильників і молитовників, а це найважніше. Так, владико, це найважніше. Що у вас нема границі, нема того кордону політичного, що ви син той землі і найкраще розумієте тих людей. Бо я ще раз підкреслю, не можна тих людей відкинути, бо вони приїжджають до себе, вони шукають якогось задоволення психічного, моральної піддержки,
No i ja nie ujawniam sobie. Ja znam, jak w 92 ja służył w Żdyni z tymi filartywcami, jak je nazywają. I Władyka Wasilij w rozmowie każe, Władyka, ja was rozumiem, ale wy znajdźcie, że jaki tysk na mnie jest polityczny. Na mnie tysk jest. Robić jak wam serce dyktuje. To mi to tak się spodobało. Każe, to robić tak jak wam serce dyktuje. Tylko ostrożno, żeb ja nie miał z waszego powodu nieprzyjemności. Ja każe, Władyka, no cóż, ja niczego nie robię skryto, ja robię odkryto. No jakby ja, oni już zberegli prawosławie, bo to wtedy taka borba była na Ukrainie. Oni zberegli prawosławie, oni przyjechali do nas z jakąś poddержką moralną, a my by ich odkinuli. Jakby to wyglądało. Tak, protoż do wojny i pisla to była jedna cerkwa. Одна церква була, брат. А правильно. То як можна відвернутися від власних дітей? Добре, Владико. Дякуємо дуже за все. За прийняття. За час. Хай Владика стоїть. Сидіть. Скажи, щоб не вставав. Благодарю. Благодаріння Христе Боже наш, яко наситує сина землі Твоїва, не лиши нас і небесного Твоєго царствія, но яко Бог серед учеников Твоїх прийшов єси спас мир дая їм. Прийди к нам і спаси нас. Слава Божу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високо преосвященіший Владико, благослови. Твою благодать відчинуй, коли ми всередині присно і во віки віку. Амінь, спогаді Господа. Зараз, минуточку. Без архімандрит. Ну, як в мене не стане, сорому відслужити. Спаси, Господи. Будемо пам'ятати вас за вас, Володимире.